Звання Андрія Снітка присвоєно Маневицькій загальноосвітній школі номер 1. Україно, мати героїв, зійди до серця мого, прилий бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай у тобі відроджуся, славою твоєю промінюся, бо ти все життя моє і все моє щастя. Задзвони мені прясно до кайданів, і скрипом шиби, як у понурі рамки, принеси зойки закатованих, у тюрмах, у льохах і на засланні, щоб і воля моя була гранітом, щоб росло завзяття і міць, щоб сміло йшов і в бій за тебе, як ішли герої, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити клум катів твої, ганьбу неволі, невинну кров, закатованих під базаром, крутами у Кенгірі і в Оркуті. Славного смерть, героїв української нації і української національної революції, Євгена Коновальця, Ольги Басаран, Юліана Головірського, Романа Шухевича, Степана Бандери, славну смерть Біла Сайданилишина і тисячі інших незнаних нам, чиї кості позакопувані або тайком загребані. Спали вогнем життєтворчим, усю кволість в серці моєму, страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Укріпи дух, загартуй волю, замешкай у серці моєму, у тяжкі хвилини підпільного життя, у тюрмах, рости мене до ясних чинів. У чинах ти, нехай знайду я смерть солодку, смертю мука за тебе, і розчинюсь тобі, і житиму вічно. Свята Україно, могутня й соборна.